саме сфера безпеки нашої держави є однією з ключових, тому що ми можемо безкінченно вдосконалювати енергоефективність нашої держави, піднімати будь-які економічні показники. Але якщо ми не здатні захистити всі наші досягнення сферою безпеки, ця наша держава може бути приречена або на руйнування, або на існування в абсолютно інших умовах. І, на мій погляд, є надзвичайно важливим розуміння не тільки парламентарів, а й всіх інших гілок влади, як виконавчої, так і суддівської, на чітке розуміння будування правової держави. Коли ми всі будемо зосереджені на тому, що закони є чіткими, зрозумілими, якісними, такими, що будуть виконуватись всіма громадянами України, які б вони посади не займали, ми просто ставимо в суспільстві той запобіжник, який не дозволить повторитись ганебній ситуації, яка передувала початку збройної агресії Російської Федерації на нашу країну. Я маю на увазі і нехтування здоровим глуздом і правовими засадами при прийнятті харківських угод і при прийнятті інших законодавств і законів, які руйнували права і свободи громадян, які просто руйнували Збройні Сили України, весь безпековий сектор нашої країни.